Ця вправа має назву «Послухай звуки». Це легкий засіб швидко зібратися, коли відчуваєш себе незосереджено та неспокійно. Якщо регулярно робити цю вправу, вона допоможе тобі залишатися зосередженим на уроці або під час виконання домашнього завдання. Ця вправа також допоможе тобі тоді, коли на уроці тобі просто хочеться спати. Сядь або ляж на зручну поверхню. Відчуй своє тіло, сидячи на стулі або лежачи на матрасі. Ти можеш заплющити очі. Але якщо тобі некомфортно з заплющеними очима, ти можеш залишити їх розкритими. Просто сфокусуй свій погляд на якомусь місці, на столі або на стіні перед собою. Спробуй не відволікатися на думки та емоції, які з'являються в твоїй голові. Коли відволікаєшся, спробуй знову повернути свою увагу на своє дихання. Нехай воно стане твоїм якірем. Зроби вдох через ніс, а видох через рот. Спочатку сконцентруйся на звуках, які ти чуєш на вулиці. Потім спрямуй свою увагу на звуки, які ти чуєш у своїй класній кімнаті. Твоє дихання – це твій якір. А зараз спрямуй свою увагу на звуки всередині твого тіла. Якщо ти покладеш долоні на свої вуха, тобі буде легше почути звуки всередині твого тіла. Потрошку починай рухатися знову. Можливо, тобі зараз захочеться позіхнути. Зроби це, але тихенько, без звуків. Або захочеться потягнутися. Спробуй ще трошки залишитися в цій тиші та спокої. А потім відкривай очі. Бажаю тобі дуже приємного дня!